Припинок. Козловичи. Наступний припинок. Поворот. Козловичи. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Поворот. Козловичи. Припинок. Поворот. Козловичи. Наступний припинок. Брызкое пиво. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Брызкое пиво. Припинок. Брызкое пиво. Наступний припинок. Колер нет. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Колер нет. Припинок. Колер нет. Наступний припинок. Дворникова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Дворникова. Припинок. Дворникова. Наступний припинок. Акимочкіна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Акимочкіна. Припинок. Акимочкіна. Наступний припинок. Льотная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Льотная. Припинок. Льотная. Наступний припинок. Зубачова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Зубачова. Припинок. Зубачова. Наступний припинок. Крепость. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Крепость. Припинок. Крепость. Наступний припинок. Подсобная господарка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Подсобная господарка. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Подсобная господарка. Наступный прыпынак. Прыпуская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Припускає. Припинок. Припускає. Наступний припинок. Волынка. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Волынка. Припинок. Волынка. Наступний припинок. Улица Мытная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Улица Мытная. Припинок. Улица Мытная. Наступний припинок. Микрорайон Заречный. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Микрорайон Заречный. Припинок. Микрорайон Заречный. Наступний припинок. Улица генерала Благовещенского. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Улица генерала Благовещенского. Припинок. Улица генерала Благовещенского. Наступний припинок. Могилки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Могилки. Припинок. Могилки. Наступний припинок. Улица Маслова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Улица Маслова.
Припинок. Вулиця Маслова. Наступний припинок. Медицинский центр. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Медицинский центр. Припинок. Медицинский центр. Наступний припинок. Кольцевая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Кольцевая. Припинок. Кольцевая. Наступний припинок. Подгородская. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Подгородская. Припинок. Подгородская. Наступний припинок. Колесника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Колесника. Припинок. Колесника. Наступний припинок. Веслярний канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Веслярний канал. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Прыпынак. Веслярны канал. Наступны прыпынак. 28 ліпеня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 28 ліпеня. Припинок. 28 ліпеня. Наступний припинок. Центральная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центральная. Припинок. Центральная. Наступний припинок. Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Автобус рухається по маршруту номер 20П. Припинок. Ковальова. Наступний припинок. Ясеневая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ясеневая. Припинок. Ясеневая. Наступний припинок. Карьерная. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Карьерная. Припинок. Карьерная. Наступний припинок. Березовий гай. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Березовий гай. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак. Березовий гай. Канцавы прыпынак.